нас з 1 травня буде підвищення соціальних стандартів. Тобто уряд відправив до парламенту, і парламент підтримав це рішення щодо підвищення на 6% перший етап соціальних стандартів для громадян країни. На жаль, процедура настільки забюрократизована і така затягнута, що минулого року, коли ми підвищували соціальні стандарти на 13-19% відповідно, це пенсії і заробітні платні, дуже багато тижнів пішло на те, щоб випустити десятки, а то інколи сотні наказів з тією метою, щоб люди отримали підвищені соціальні стандарти. Тому я прошу терміново підготувати постанову Кабінету міністрів України про підвищення соціальних стандартів на 6%. Це перший етап, а загалом протягом року у нас буде підвищення 12%. Постанова, яка би передбачала автоматичне підвищення без підписання сотень наказів різного роду профільними міністерствами. Павло Валерійович, візьміть, будь ласка, це на себе, щоб ми оперативно прийняли цю постанову, а Міністерство фінансів має відповідні ресурси в державному бюджеті для того, щоб вже з травня місяця почати виплачувати підвищені соціальні стандарти громадянам країни.